Майже удвічі збільшилась кількість обстрілів на Запоріжжі за останні два дні. Це відзначив депутат Запорізької обласної ради Аската Шубеко в етері п'ятого. Загалом минулої доби по Запорізькій області окупанти вдарили 92 рази. Під удар потрапили 23 населені пункти регіону. Більше 90 разів вони били по прифронтовим громадам з різних видів озброєння, включаючи і установки С-300, і керовані авіаційні бомби, і ствольну артилерію. І також були удари з комплексів С-300 по самому обласному центру, по місту Запоріжжя. На щастя, всі удари були по передмістю, немає постраждалих чи поранених, і навіть не постраждала інфраструктура. Тобто ця ніч, скажімо так, відносно спокійна з точки зору руйнувань чи втрати людських життів. Ну, якщо казати от про минулий тиждень, то в середньому, да, якщо кількісно можна рахувати, це було 50-60 обстрілів прифронтових територій. То останні два дні це 100 обстрілів, 90 обстрілів. Тобто є невеличка інтенсифікація цих дій. Росія має зупинити блокаду Чорного моря. На цьому наголосила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, адже вихід Москви з зернової угоди створює загрозу продовольчій безпеці світу. Але Європейський Союз надалі буде допомагати експортувати українське збіжжя коридорами солідарності. Йдеться про залізничні, автомобільні та річкові шляхи. Нагадаю, 17 липня Росія оголосила, що призупиняє участь у зерновій угоді, буцімто через те, що її вимоги не виконують. Україна звернулась до Туреччини та ООН із пропозицією продовжити роботу зернового коридору вже без участі Кремля. Я глибоко стурбована рішенням Росії припинити Чорноморську зернову ініціативу, попри зусилля Організації Об'єднаних Націй та Туреччини. Це загрожує продовольчій безпеці багатьох вразливих країн у всьому світі. Європейський Союз буде всіма засобами працювати над тим, щоб гарантувати продовольчу безпеку для вразливих верств населення. Хорватія запропонувала свої порти в Адріатичному морі для експорту українського зерна. Про це заявив державний секретар МЗС країни Франо Матусіч на засіданні Генасамблеї ООН. Крім того, Загреб пропонує використовувати свою залізничну мережу для експорту агропродукції з України. Про готовність допомогти Києву вивозити зерно заявили також в Литві. Гендиректор головного порту країни Клайпеде зазначив, що порт може доправляти частину українського збіжжя Балтійським морем. Але перед цим треба досягти низки домовленостей. Росія сприйматиме арешт Путіна на саміті БРІКС як оголошення війни. Таку заяву зробив президент Південно-Африканської республіки Сиріл Рамафоса і зазначив, нібито про це його попереджала сама Москва. Його слова передає місцеве видання Daily Maverick. За словами Рамафоси, Преторія також проводить консультації з Міжнародним кримінальним судом щодо складнощів у виконанні запиту суду. Ордер на арешт Путіна суд в Газі видав у березні через причину Четність диктатора до депортації українських дітей. А оскільки Південно-Африканська республіка ратифікувала Римський статут, то вона зобов'язана заарештувати російського президента, коли він прибуде на її територію. А це може статись 22-24 серпня під час саміту БРІКС, який буде в очному форматі. Однак ПАР вже порушувала зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом. Це було у 2015 році, коли країна відмовилась брати під арешт тодішнього президента Судану Омара Аль-Башира. Вибухи і детонація ворожих боєприпасів у Криму. В Кіровському районі поблизу села Кринички вночі спалахнула пожежа на полігоні. Місцеві телеграм-канали повідомили про кілька прильотів. Окупаційна адміністрація Криму проводить тимчасову евакуацію жителів чотирьох прилеглих сіл. Це понад 2000 людей. Крім того, через інцидент частково перекрили автомобільну трасу Таврида. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повернемось до розмовних студій і поговоримо про те, як тренуються добровольчі формування територіальних громад і про те, що час уже покласти, можливо, край цим нераціональним закупівлям, принаймні у Києві. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Наймасштабніша військова операція радянської армії після 45-го року, яка стала критичною політичною поразкою залізного режиму. Війна, на яку щоденно витрачали 4 мільярди доларів з бюджету СРСР. Трагедія, яка протягом 10 років забрала життя понад 1,5 мільйона людей. Вирок, який Радянська імперія підписала сама собі. Дивіться цієї неділі «Афганістан. Остання радянська окупація». Із грузинського циклу «Окупація». Автор проєкту «Шота Малашхія».